Так кто же они, эти нардепы, которых ждет прокурорское представление на снятие депутатской неприкосновенности? Кому уже стоит нервничать и сколько их может быть? Эти вопросы мы задали непосредственно Юрию Луценко. Пане генеральний прокурор. Добрий вечір. Дякую за можливість поспілкуватися з вами. Я також хочу подякувати, бо минуле інтерв'ю, мені здається, знайшло таку активний відгук у глядачів і навіть у політиків. І навіть дещо допомогло нам в оперативних розробках. Ви сказали, що на ваше суб'єктивне переконання нинішньої політичної осені багатьом народним депутатам доведеться зустрітися з невеселими документами з Генеральної прокуратури. Ви маєте кількість, ви маєте перелік, ви маєте прізвища, може ми так само дізнаємося про це? Можу сказати одне, ми ходили, підемо до Верховної Ради з тим, щоб притягнути до відповідальності певних народних депутатів, які насправді використовують свою посаду для особистих інтересів. І цього разу, цієї осені, ми також це будемо робити. За моїми суб'єктивними відчуттями, це буде стосуватися певної кількості депутатів. Скільки? Не скажу. Кого саме? Тим більше. Проте, парламент не єдиний об'єкт нашої уваги. Ми також активно спілкуємося на допитах із діючими членами уряду, із керівниками обласних державних адміністрацій та інших установ. Закон один для всіх. Достатньо ефектний той лічильник, який ви на сайті Генеральної прокуратури розмістили, але що кидається в очі? Цифра, яка затримання, і цифра, яка передана до суду, вони не співпадають. В цілому за це півріччя ми маємо 1200 хабарників, затриманих органами прокуратури, допомогою наших колег із силових структур. Якщо говорити про 1700 минулого року, то ми бачимо, що приблизно 3000 хабарників за період, поки я генеральний прокурор, було затримано на гарячому. Це не бувала цифра. Це приблизно 3 в день. Правда, буває дні, от останній рекорд, 11 в день. Від керівника столичної адміністрації до лікаря районної лікарні. До суду за цей період ми передали близько 2000 справ. Не переживайте, всі до одного туди потраплять. Але я би зараз поговорив якраз про третій лічильник, якого не вистачає. Мені справедливо про це кажуть люди. Про грошовий? Є лічильник, ні-ні, скільки затримали, скільки передали до суду, де лічильник, скільки вироків. Звичайно, це питання треба ставити судові гілці владі, а не мені. Але коли 5 суддів у Центральному Печерському суді Києва мають розглядати близько 1000 справ, то ви розумієте, що в них утворюється величезний затор. По автомобільному кажучи, корок, пробка. Тому на питання номер один для закону і справедливості в країні – дати новий антикорупційний суд. Яким він може бути? Є два підходи. Створювати новий, мені здається, це довгий шлях, і створити внутрі існуючий антикорупційний палату – з числа, підкреслюю двічі, для тих, хто не хоче почути, ще раз, з числа нових відібраних на конкурсі за участі громадської перевірки суддів. Цей процес необхідно запускати вже. Відповідний закон я вніс в парламент ще в травні. В четвер під час неформальної зустрічі президента з депутатами фракції БПП, ви так само були присутні на цій неформальній зустрічі, кажуть, що поки ви не сказали, що ви без папки, без документів, з вами натягнуті, скажімо так, були, да, відносини. Чи немає у вас відчуття, що Генеральну прокуратуру демонізують? І чи немає в цьому небезпеки? Да, не секрет, що дехто побачив, що в мене став в тіньочку, там ліс якраз, там добре ховатися. Дехто з них, напевно, вовків менше боїться, ніж генерального прокурора, але це життя. З іншого боку, да, зараз створюється якийсь такий страшний ореол, що прокуратура може схопити будь-кого. Ні, це неправда. Я бував у місцях позбавлення волі по брехливому звинуваченню, що підтверджено аж через 3 роки Європейським судом. І тому ніколи собі не дозволю хапати ради статистики. З іншого боку, ніколи собі не дозволю покривати навіть тих, з ким я був на вечірці. Будуть докази, будуть подання. І ми це довели. Це вперше в історії України, коли два депутати правлячої коаліції,
отримали від генпрокурора обраного правлячої коаліції подання на зняття депутатської недоторканності і при потребі отримають і інші подання. Це нормально. Думаю, що корисно боятися тим, кому є за що боятися. Власне, для цього ми тут і працюємо. Якщо коротко сказати, чим займався я тут півтора роки. Я намагався, щоб боялися ті, кому треба боятися. Спочатку колишня влада і процес над Януковичем, і завершене слідство практично по всім його поплічникам, Азарову-молодшому, Арбузову, Курченку, Клименку, Ставицькому, ми всі завершили справи. Зараз суд нам дає дозволи про заочне їх засудження. Це був перший страх для бувших. Вони більше сюди не повернуться, і всі їхні гроші повернуться в український бюджет. Другий напрямок був повернути страх тим, хто сьогодні при владі. І удари по депутатам, по керівникам міністерства відомств були також відчутними. Третій напрямок був примусити боятися суддів. І тут колеги з Національного антикорупційного бюро спільно із нами, і з іншими правоохоронцями також чимало зробили, хоча там ще треба допрацьовувати. Для мене найкраще кіно за останній час, ну, чесно, я кіно так мало дивлюся, але одне подивився. Це оперативне відео, коли два митника між собою домовляються про чергову оборудку, потім один каже, ні, ну його до халяри, Луценко прилетить своїми вертольотами, я не буду підписувати. Для мене це єлей на душу. Вони стали боятися. І це перший успіх. Наступний успіх, вони будуть розуміти, що це неможливо. Я хотів уточнити по справі Януковича. Так, майже 40 мільярдів гривень до бюджету, заочне засудження. Але таке відчуття, що зараз справа прогальмовує. Можливо, будуть якісь певні результати хоча б до річниці революції? Я, звичайно, робив все, щоб передати обвинувальний акт в суд. Але далі моя компетенція завершується. Людські бажання швидше побачити рішення суду я задавив собі. Я мушу чекати, як і всі українці, рішення суду, яке йде по всім процедурним нормам. Ми європейська країна, і треба навчитися пам'ятати, що крім людських бажань, є обов'язкові вимоги закону навіть для захисту Януковича. На відміну від того, що робили зі мною в часи Януковича, я не допущу суд без права захисту. Прокурор в процесі обвинувачує Януковича від імені держави. Я горжуся, що це робить хлопець, практично ровесник незалежності. І робить якісно. З іншого боку, я зроблю все, щоб у Януковича було право на захист. І він його використовує. Часто це схоже на затягування процесу. Але процес іде. І в той момент, коли було оголошено вирок, ми будемо вважати, що закон став один для всіх. Юрій Віталійович, дякуємо вам за можливість поспілкуватися. Спасибі за вашу роботу. Ну і сподіваюся, що тепер через 4 вже місяці зустрінемося, не через півроку. Буде привід, заходьте ще. А приводи з огляду на наростання, там в мене є папочка, така, бачите, така стопка актуальних ще нереалізованих справ, вона росте, наші приводи будуть. Так що буде результат, заходьте. Спасибі вам.